Український науковець Микола Михальченко і він говорив про демократію в такому сенсі, що демократія в Україні це як неопізнаний літаючий об'єкт. Про нього всі говорять, але її ніхто не бачив. Так очевидно, десь можна сказати, що було певною мірою з місцями самоврядування. Ну гарне порівняння. Єдине, оцей літаючий об'єкт він літав. А наше самоврядування навіть не могло взлетіти. Розумієте? Місцева демократія це основа якби, всього життя в будь-якій країні. Якщо всі звикли, що тобі... Все дають, дають, дають до тої, ну давалки дуже важко від неї відмовитися, якщо дають, але ж закінчується це. Сказати, що, що ці всі рішення ідеальні, я ніколи не скажу. Не може бути, що що це вже раз і назавжди зацементувалося. Хоч деякі наші райони утворилися ще при. Вождю пролетаріату в 21 році там має бути присутня потужно виконавча влада і на районному субрегіональному рівні, але в нас зараз послуги так розвиваються, що ми скоро дійдемо до того, що їх будемо все от по вашому телефону отримати. Може й таке бути. Тобто, ну державу в смартфоні ми вже мали. Збудувати. Е, ну не дай Боже, якщо смартфон загубиш, то можна й державу <світ> разом з ним. Тим текстом на телеканалі Галичина. І сьогодні спілкуватимемося з людиною, яку по праві можна вважати одним з ідеологів реформи децентралізації в нашій країні. Я радий вітати в студії заступника міністра розвитку громад та території України В'ячеслава Андроновича. Негоду вітаю. Я також вітаю, дякую за запрошення. В'ячеслав Андронович негода український політик-урядовець, 63 роки, родом з Тернопільщини. Розпочавши професійну кар'єру на посаді архітектора, інженера-конструктора, уже за результатами перших демократичних виборів у 1990 році обраний міським головою Тернополя. З того часу діяльність В'ячеслава Негоди нерозривно пов'язана з місцевим самоврядуванням та регіональною політикою. З березня 2014 року працює в уряді. Спочатку на посаді першого заступника міністра регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства України, а після переформатування уряду на посаді заступника міністра розвитку громад та територій України, саме негоду вважають одним з ідеологів та відповідальним за впровадження реформи децентралізації в Україні. В'ячеслав Андронович, розпочинаючи нашу розмову, перше питання хотів би задати власне, в контексті дефініцій, оскільки надзвичайно багато людей вкладають досить часто навіть амбівалентні значення в саме поняття децентралізації. Що таке децентралізація з точки зору академічного, як це сприймають в уряді? Ну так, цікаве запитання справді, тому що. Ми не один раз чуємо там, ось нарешті здійснилася реформа децентралізації. Так, інколи слухаєш і задаєш питання, а що ж воно таке, хоч сам тим займається вже не один рік. Насправді ми розпочали цей етап, який сьогодні так називаємо умовно, з прийняттям рішення уряду щодо затвердження концепції, а далі слухаємо уважно реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади. Тобто це ціла система е, територіальної організації влади, в якій також є і питання децентралізації. Тобто децентралізацію можна розглядати як один із принципів проведення цієї великої реформи, а можна розглядати як процес е, передачі повноважень з органів виконавчої влади. Органам місцевого самоврядування тим органам, які найближче знаходяться до громадян, ті, які можуть краще надавати якісніше ці послуги. Якщо інколи називають там в європейській харті є такий принцип субсидіарності, тобто ті послуги, які максимально наближені до того органу, який може якісніше їх надати. Тобто, ось власне питання децентралізації це передача повноважень від виконавчої влади, яка формується за іншим принципом, до Органів самоврядування, які формуються безпосередньо людьми, громадами під час виборів. До червня місяця в Україні було більше 11 тисяч громад. В червні місяці було прийнято рішення, і зараз якщо не помиляються 1470 в Україні громад об'єднаних територіальних громад. В липні місяці відбулося ще одне рішення, згідно якого було скорочено і оптимізовано кількість районів практично в п'ять разів, якщо не помиляюся. Між цими подіями лише місяць, так але я розумію, що більше шести років тривала сама робота. Це були поступові кроки. І ще більше часу, якщо так говорити відверто, то очевидно більше ніж 20 років точилися розмови про те, що необхідно нам зробити діяв місцем солідування, необхідно провести реформу децентралізації. На вашу думку, сьогодні ми ви як людина, яка місцевання тривали період часу. Ви бачите і вірите в те, що ця реформа нарешті закінчиться і стане єдиною чи не єдиною в Україні реформою, яка таки відбулася. Це я все таки у вас був набір різної інформації. Так ми, про і, і ще питань. будемо говорити, але я, чи я, вірите я, ви я, віде, я, що я ця реформа відбудеться відносно те, вірю я чи не вірю? Я не хотів би, і я думаю, ви теж не хотіли б займатися цією справою, в яку ви не вірите, тому що це по перше було б неповага до себе, і в цілому відповідальність перед цією державою, і людьми. І якби кожен із нас ну, має теж певну репутаційну складову у цьому суспільстві у житті. Я не те, що вірю, я впевнений, що це так буде, і ми вже упродовж там останніх п'яти років зуміли це довести. Тому що ці громади, які утворювалися по принципу поки добровільності, об'єднувалися, а їх вже до тисячі утворилося, було шляхом об'єднання понад 4,5 тисячі дрібних. Більшість з них показали свою ефективність. Ну і власне це й очікувана була ефективність, тому що коли. Велика утворюється громада, вона отримує повноваження, підповноваження ресурси, вона може приймати рішення під власну відповідальність. Тут вже не орган, який там керується кимось з міністерства чи з обласної адміністрації. Це в принципі вони відповідальні перед людьми. Тобто, ну ефективнішої влади, ніж влада, яка формується безпосередньо. Шляхом прямих там виборів, тобто ми називаємо її, ну класично, як це в Європі називають там, це місцева демократія. Тобто місцева демократія це основа якби, всього життя в будь-якій країні. Якщо ця демократія є місцева, якщо громадяни відчувають свою причетність до вирішення тих чи інших питань, вони тоді також відповідальні за своє життя стають за свою за свою організацію свого там. Ну, простору, в якому живуть, нам потрібно позбутися, якщо ще глибше піти, до від філос перейти від філософії, що перед нами, перед усіма зобов'язана держава чуть не, не навести лад у кожного в дворі, і, і все за все відповідає Оце, держава, да, да, це оця система. На жаль, вона переходить від покоління в покоління, Але, і що? генетично від неї треба позбутися. А яким шляхом? Якщо всі звикли, що тобі все дають, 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 до тої ну, давалки дуже важко від неї відмовитися, якщо дають, але ж закінчується це. І, врешті-решт, ну така форма вона сковує ініціативу. вона... Не дає можливості народження якихось нових ідей, ну врешті, і приймаються неправильні рішення, тому що якщо чим вище приймається рішення по розвитку тої чи іншої громади, тим більше ймовірність помилки. Сландронучу, але розуміння у цих абсолютно правильно говорите, як на мене. Але розуміння цих речей було очевидно і раніше, що заважало цю реформу впроваджувати до 2014 року. Ну давайте так. Розуміння було, але та система місцевого самоврядування, яка в нас ще. В значній мірі існує на великій території України, вона складалася в інших суспільних відносинах на початку 90-х років, коли в нас існувала система рад, тобто система рад, коли навіть існувало вертикаль, підпорядкованості тих рад, ми розуміємо, як вони там обиралися, коли була партійна система, плюс колгоспна система, яка існувала. На сільських територіях. І все це було прив'язано, якщо ви уважно подивитися, проаналізувати минуле, було прив'язано навіть до цієї економічної складової, як, які, тоді, якими тоді були колгоспи, радгоспи і все інше. Все це зникло. По-другому зараз розвивається економіка, і фактично ці органи самоврядування вони стали ну, чисто декоративними, і всі повноваження в 96-му році перейшли законом до районних державних адміністрацій, тому що ще тоді помітили, що вони не можуть з тим справитися. І тут виник парадокс такий, що ми розуміли і на той час ну, всі, хто тим займається, що самоврядування в Україні воно неповноцінне. З іншого боку, ніхто не хотів той міняти системи, тому що територіальна організація влади це зміна, адмінтерустрою, це одна із найскладніших реформ будь-якій державі. Тож, що міняється все, це все одно знаєте як з-під будинку, поміняти фундамент ну, так, так, але і централізація тут. влади, централізація повноважень вигідна керівництву. А, а тепер ми говоримо, кому це вигідно. А тепер, коли повноваження перейшли. З базового рівня, хоч їх там мало було, закріпились на районному рівні. Є районна рада, районна адміністрація. До них приходять ресурси, вони щось там ділять, щось вирішують. Так? Вони захочуться віддати. Ні, звичайно, ми 4-5 років бачили, яка йшла шалена боротьба, опір. Багатьох районних керівників, навіть якогось там бізнесу, який мав свої інтереси, щоб не допустити створення об'єднаних громад. Тепер, друге, ті, хто навіть в цій системі самоврядування там, на базовому рівні працюють на великих громадах, є голова сільський, є там секретар, є бухгалтер, є там ще хтось, 5-6 чоловік, вони отримують зарплату. Ніби теж непогано, так на роботу ходиш, ну що вирішуєш, нічого там особливо не вирішуєш. І, і в селі проживати, отримати заробітну плату, теж непогано. Що люди від того мали, а нічого. Тобто, виконавча влада вона не здатна була це робити. Те, що обирали там сільські ради, все інше, це все була бутафорія, залишалася. В більшості випадків я про всі не можу говорити. В більшості випадків вони не то, що може дехто не хотів, вони не могли. Тому що в межах тих повноважень вони не могли більше того, законом і через різне інше законодавство закріплені ресурси за районним рівнем. Тому це треба було міняти. Але в нас обласні ради, районні ради, вони не мають власних виконавчих органів. Їхні функції виконують їхні квазівиконавчі органи, ну, які ми є виконавча так. влада. Вони не мають. А це по європейській харті не допускається. Тому вже тоді ми почали про це говорити. Але на той час. Система управління в державі була ну, ідеологія така, що ну, там на рівень базовий, щось ми там дамо, міста, міста щось там ще мали обласного значення, якісь більші можливості і ресурси, і також це регулювалося досить жорстко з обласного рівня, а цими займалися райони адміністрації. Тобто була ідеологія така, що Формально ми перед Європою, Радою Європи, перед європейською хартією. У нас ніби є самоврядування, ми така демократична країна, ми його розвиваємо, а по суті, його не було. Знаєте, так, не Є було. такий український науковець Микола Михальченко, і він говорив про демократію в такому сенсі, що демократія в Україні це як неопізнаний літаючий об'єкт. Про нього всі говорять, але її ніхто не бачив. Mm -hmm. Так, очевидно, десь. Можна сказати, що було певною мірою з місцевим самоврядування. Ну, гарне порівняння. Єдине, оцей літаючий об'єкт він літав. А наше самоврядування навіть не могло взлетіти. Ну, Керівництво України було... це ж було вигідно, да, значить. Це було централізація, вигідно, було легко маніпулювати. Да, це було вигідно, тому що ми робили вигляд, що у нас воно є. Насправді, було вигідно на цей, була, на цей час була вибудована досить жорстка централізована система управління. Яка давала можливість якби управляти аж до кожного села, вона доказала свою неспроможність. Тут же ж не то, що давайте перейдемо на принципи там європейській хартії. Просто ну інших нема принципів. Я одну чого розумію, веду, що можливо у 2014 році з'явилось розуміння, що вже далі нікуди. Ну скажімо так, перший раз про це почалося говорити ще, коли президентом був Кучма. Була підписана відповідна навіть декларація, угода між регіональними владами і ним. Ну, це було перед виборами. очевидно, теж був такий політехнологічний засіб. От так позаігрувати з місцевою регіональною владою. Вдруге, це розпочалося 2005 рік, відомий віце-прем'єр. Роман Безсмертний, який почав про це говорити, теж воно нічим не закінчилося, але самі ідеї вже тоді оголошувалися, що це необхідно робити в державі. В принципі, навіть там були великі форуми, навіть Палаці України, навіть були дехто з кандидатів в президенти, чи вже стали потім президентами. казали, ми перетворимо Україну, Україну громад. Ну, було ж це. Тобто, ми ж говоримо про якусь. Таку вже навіть історичну нитку, звідки вона там розпочинається. І і далі почалося навіть 20... не перетворили країну Україну Республік. Uh, да, і зараз до цього дійдемо. А далі пішла, пішла ця цей тренд 2008-2009 роки. Один із урядів, який на цей час працював, навіть затвердив концепцію. Концепцію реформи місцевого самоврядування, яка була надрукована у вигляді одного розпорядження, зато додатків не було. Тобто теж була імітація ось цієї реформи, хоч всі розуміли політично, що це треба робити. ну Здорові сили, але ніхто не хотів віддавати влади. Тому що децентралізація, ми нібито говорили про реформу самоврядування, насправді це треба було віддати. Вона неможлива без передачі повноважень ресурсів, а хто хотів на цей час віддавати. Тому власне в 2014 році, після тих відомих подій, Революції Гідності, напевно, дійшли вже всі загального розуміння, що без розвитку саме самоврядування, без розвитку місцевої демократії, яка є основа розвитку держави, бо ми на той момент побачили, держава рухнула фактично. Не втримала, ні виконавча влада не втримала, одні повтікали, другі просто не втримали. Ми втратили і Крим, фактично. Ми, тимчасово, я розумію, але з-під юрисдикції сьогодні не можемо там. Впливати на ці події, ми з часом і посипалися адміністрації, вся виконавча влада в Донецькій області, в Луганській області, і дуже були складні події в інших областях. І це те при тому, що в нас ніби на той час була досить жорстка виконавча гілка. От. І тоді, ніби всі зрозуміли, я так думаю, що ці ідеї децентралізації, створення потужного місцевого самоврядування, яке є основою для розвитку держави, для економічного в першу чергу розвитку, ну іншої альтернативи не було. Це не те, що хтось придумав саме тоді. Слава, ви минула влада, тепер вже минула влада розпочала реформу? Чи є Політична воля і розуміння необхідності завершення реформи в цієї влади. Тепер ми говоримо, ми говоримо про перших щоб, осіб держави щоб правильно громади. теж розуміти. Я сказав про етапи, як це розвивалося. Попередні влади було би правильно сказати, але в 2014 році справді було дуже швидко затверджено, якщо був сформований там уряд, десь в лютому, то вже 1 квітня. Було затверджено концепцію реформи місцевого самоврядування і територіальної організації влади, яка вже давно була готова. Тобто це відбулося дуже швидко, миттєво. От. І за, за цей час, звісно, можна було зробити більше. Ну, завжди ми так кажемо більше, тому що основна мета, якби. Основні питання, які треба було вирішити на першому етапі, це щоб реформа була логічною, послідовною, класичною, назвемо так, спочатку треба було внести зміни в Конституцію. І в нас була спроба в Україні в 2015 році, пам'ятаєте, було під парламентом, коли проголосували в першому читанні ці зміни до конституції, але вони закінчились дуже трагічними подіями. Загиблими бійцями під час тих, називаємо так, сутичок, які відбулись під парламентом. Тому що несподівано в цьому тексті, якщо з вечора ще не було одної там запису, то зранку з'явилося в тексті питання щодо особливого статусу певних там територій. Оце, в принципі, спричинило цей конфлікт, але найголовніше не дало можливості. Далі вносити зміни до конституції, тобто в суспільстві з'явилася недовіра взагалі до того, що влада щиро хоче внести зміни до централізації, тобто до реформи самоврядування, а не хоче якісь інші ідеї протягнути на той час. Так, так воно було, це є факт. Далі в нас були вже в минулому році двічі, двічі вносилися проєкт внесення змін до конституції вже нови теперішнім президентом України і теж двічі відкликалося, оскільки ну, так було визнано всіма, що недостатньо були комунікації під час підготовки тих змін, і зараз ця робота продовжується, тобто. Тепер вже конкретніше стосовно того запитання, яке ви зазначили. Я вже писав про це і, напевно, повторюся, що я вважаю, що уряд, який прийняв рішення про затвердження громад, зараз він взяв на себе ну, уряд надзвичайно Шмигаля. велику уряд Шмигаля. Так, дуже велику відповідальність і сміливість прийняти ці рішення. Це не просте рішення. Це дуже складне рішення утворити 1470 громад замість тих, які ви називали ту кількість. Це справді складно. О, тому, що це певні ризики, це певні е, і політичні ризики, і е, на момент його там прийняття, аж поки не відбудуться вибори, ну, відтермінутовано теж не було да. куди був вибор 25 жовтня. Ну в принципі, можна було б сказати: Ну ради Бога, змін до конституції нема, нема там ще чогось, нема. Тобто бажання відтягнути завжди в нас є. Друге, наші частині розмови хотів би поговорити, власне про процес формування, кінцевий процес формування самих громад і районів. Ви говорили про необхідність консультацій з народними депутатами України, так чи мали народні депутати, якщо ми говоримо про івано Франківщину, вплив на остаточне рішення стосовно тієї чи іншої громади стосовно того чи іншого району, і наскільки цей вплив був визначальним? Ну скажімо так, я не перерахував весь перелік тих стейкхолдерів, з якими ми працювали. Ну розпочнемо з того, що взагалі перспективні плани територіальних громад, які були затверджені, які затверджувалися починаючи там з 2015 року, по кожній області по різному йшов цей етап, потім зміни. Це робили відповідно до закону обласній державної адміністрації. Вони зобов'язані були тут на місці проводити ці консультації з органами самоврядування, з самими громадами, з І людьми. В Це нас, воно наприклад, йшло. в ВоноФранківщині ви був вибачайте, що перебиваю вас. У нас в Вонофранківщині був такий процес, що справді обласна адміністрація там експерти напрацьовували перспективний план об'єднання громад, вносили його на подання сесії обласної ради. Сесія обласної ради збиралася кілька разів. Були там і страйки, і протести. Пройшов цей весь процес, затвердили перспективний план. Потім його ну, якби відправили ж на кабінет міністрів, наче і розпочався інший процес, коли фактично, попри всупереч вже перспективного плану, ті чи інші громади, яких раніше не було в перспективному плані, визнавалися кабінетом міністрів спроможними, і на них призначалися вибори. Процесс? Процес тих яких не було. Тих, яких не було відповідно до закону, тут ми повинні розділити. Відповідно до закону про добровільне об'єднання, значить, був у нас період, коли закон дозволяв. Це було до 20 грудня 2019 року. До внесення змін до закону дозволяв вільні форми об'єднання. Тобто там вимоги прямої вимоги. Об'єднуватись лише відповідно до перспективного плану не було. І, на жаль, це нормою скористались не одні громади, і це йшло поза поза рішенням уряду і міністерства. Це йшло напряму. Обласна адміністрація давала висновки. І йшло на вибори в ЦВК. так. ЦВК призначало так. вибори, вибор. Воно призначало потім внос, вибори. воно вносилось на сесію обласної ради, щоб внести ту громаду так. в перспективний і таке план. таке було в обласне відбувалась комістор. маніпуляція. Так. Просто напросто і далі у зв'язку з цим, і не не лише тому, було внесено зміни вже теперішнім парламентом, і в грудні місяці фактично обласні ради були усунуті. Назвемо так. Вони вилучили їх з процесу погодження перспективних Тому, планів. Тобто Обласні ради взяли на себе первинно основний удар. Потім просто на місцеве само... в реформі місцевого самоврядування, на місцеве самоврядування, так. просто виконавча вертикаль. Тепер Вийшло... це також можна пояснювати. Це ж не було перше несподіване рішення. Ну, скажімо так. Обласні ради це фактично да, представницькі органи, які формуються жителями всієї області, різні політичні сили, різні погляди на ці всі речі, тобто перед дивись перед ними немає обов'язків якихось в частині того, що це має бути. Тобто, Ну, місцеве самоврядування так, ну, місцеве самоврядування класично це є базовий рівень, це громади, це місцеве самоврядування, це є місцева влада. Обласна рада представляє спільні інтереси територіальних громад. Ну, ми про ті дефініції так зараз сперечатись не будемо. Так, ми говоримо про те, що так на якомусь етапі обласні ради, деякі, я не про всі. У нас не було проблем з багатьма обласними радами, які. Тісно співпрацювали там з адміністраціями, самоврядуванням, приймали рішення. Ми ж говоримо про випадки, наприклад, Закарпатська обласна рада. І, ну, я що розумію. Було? Просто я хочу поговорити в контексті. все-таки Ми обласний Івано-Франківський канал, так. і я хочу рити, втягую вас в розмову про івано-франківські громади, які були створені. Я розумію, і ситуації, я розумію, зараз, зараз дам відповіді про це, і далі розпочався інший процес, тому що ми розуміли, що до виборів залишається менше року, а нам. Ну, знаєте, проводити оці ігри буде, не буде, так чи не так. Ну, було дуже важко і було прийнято таке рішення. Це ж рішення не лише там було ініційоване урядом, і не один раз, і не лише цим урядом, і раніше такі були проекти законів, щоби. Обласні адміністрації зайнялись підготовкою вже завершенням перспективних планів, але там обов'язково було в нашій методиці, що за консультаціями з усіма, і ми всі асоціації долучали до цього також процесу. Тобто, уряд там міністерство у нас воно не мало фінальної, ну якби санкції, щось там не приймати. Якщо обласна адміністрація подає Наприклад, проект перспективного плану, який повністю відповідає по параметрам, затвердженій методики ще 15-го року, ну яка підстава нам було це блокувати? Ми не мали підстав, ми можемо тільки давати зауваження в частині того, що А чому це команда... було не подавати знову на сесію обласної ради до того, як рішення ніхто, про проголошення? виборів? ніхто цього не забороняв. Ніхто не забороняв, наприклад, не обласним вважав, державним адміністраціям тісно співпрацювати з обласними радами. Це нормально. Це ми завжди до тих консультацій, які проводили останні по районах. Хоч вони не були в процесі, ми взагалі їх залучали до онлайн-жеконференція. З вашої відповіді брали... просто розумію, що в нас на Івано-Франківщині, очевидно, обласна адміністрація не поважала на цьому другому а... етапі тісно співпрацювати ну, з обласними радами. Я... але, я... але я... до чого це призвело? Ми mm -hmm. візьмемо Корницьку ОТГ, яка була створена, і рішення про проголошення виборів там приймалися буквально півроку тому. Там були проведені вибори. Вибори успішно провели, створили громаду. Зараз е, Кабінет міністрів цю громаду ліквідував, приєднавши її до Коломийської ОТГ. Uh -huh. Тобто громада проіснувала півроку. Е, Корницька громада подає в суд на кабінет міністрів, наскільки я розумію, і погрожує вже тим, що якщо так, то вони будуть би місцеві вибори. Тобто наскільки був обдуманим тоді оцей крок створенням первинно цієї громади, чи зараз приєднанням її до Коломийської ОТГ? Uh -huh. Я розумію, ну треба було взяти параметри цієї громади, чи вона була обґрунтована чи ні. Ну у нас по Україні десь біля 80 таких громад було утворено з порушенням. Методики, яка затверджена урядом ще в 2015 році. не, не, не тепер, Але утворювали уряд. їх обласні адміністрації? Так, точно. Але у вас обласних адміністрацій склад їх змінювався. У нас їх не, Вони не утворювали, вони не утворювали, вони давали висновки стосовно того, що, наприклад, дві там, сільські три сільські ради прийняли рішення про об'єднання, якщо це відповідало закону, вони напряму направляли в ЦВК і там оголошувалися вибори. Коли змінили законодавство і коли ще надали вже уряду повноваження, уряд отримав повноваження нещодавно в цьому році стосовно затвердження. От Затвердження адміністративних центрів та територій майбутніх громад, де ми за основу брали звичайно перспективні а плани. Просто от питання: от мінімальні параметри для того, щоб була громада за населенням, територією. Так, дуже, дуже от просто. Які? Все на все треба запам'ятати: от... дві цифри і один принцип. От скажіть нам ці дві цифри. Принцип: перший не кількість жителів. Немає цього ніде методиці. Перший принцип територія, яка утворюється з декількох сільських рад, повинна бути цілісна, вони мають бути суміжними, вона має бути нероздільною. Раз. Угу. Перший. Бо тобто в нас бували такі пропозиції, що там десь одна сільська рада, там друга, між ними немає взагалі ніякої межі, ми хочемо об'єднатися. Ну як об'єднатися, у вас навіть межі немає спільної. Тобто це найпростіший принцип. Другий. Ми говоримо про те, що органам самоврядування ми повинні делегувати максимальну кількість повноважень і під них ресурсів. І до тих повноважень, самих основних повноважень, які мають виконувати органи самоврядування базового рівня, це питання охорони здоров'я первинки, там деякі питання соціальні. Я вже не кажу житло-комунальний благоустрій там, і так далі, і тому подібне надання різних послуг. І освітні. Що таке освітня послуга? Що таке сьогодні школа по стандартах? Для того, щоб утворити значить, базову школу, для цього необхідна мінімальна кількість дітей. Тобто майбутнє громади залежить не від кількості жителів, тому що ми можемо мати 5 тисяч пенсіонерів, які навіть ПДФО не сплачують, які взагалі... Ну, якщо можна прорахувати, через скільки часу ця громада зникне, значить дітей, щоб утворити школу. Для цього в постанові дуже чітко і просто написано. Не менше 250 дітей шкільного віку. Є, є, нема, вибачте, а, якщо абсолютно більшість цих дітей навчається в школах, там, наприклад, іншої громади, і дітей, і дітей дошкільного ста. Тобто угу. разом 350 дітей. Дуже це була межа спочатку вища. Понизили нижче. Тепер, якщо ваші діти, вибачте, навчаються в інших школах, ОТГ. а ви тоді, як ми можемо ці повноваження ваші передати в іншу ОТГ? В який спосіб? Які спосіб ми можемо це зробити? Повноваження, то вам надаються. Якщо ви не маєте цього, якщо діти не хочуть навчатися тут, то приєднуйтесь до цієї іншої ОТГ і разом працюйте, розвивайтеся. Якщо. Одна теж із концепцій була така: є от міста крупні, навколо них є значить, території, де більшість людей ходять до школи сюди на роботу, навчаються, там охорона здоров'я, ну це є певна зона впливу, то, то, будь ласка, і живіть разом, і вирішуйте ці проблеми. А не так, мер, наприклад, чи Рада Івано-Франківська скаже: Ну, вибачте, я створюю інфраструктуру, ми платимо за школу, за утримання, за тепло, за все інше. А ми маємо навчати ваших дітей. Ну, ну так же ж. Тому ну тому оцей показник все на все назвав три показники. Вони складні, є, не складні. Якщо ти не відповідаєш одному із тих трьох показників, ти не можеш претендувати на статус. У мене громади. питання наступного характеру. От є Івано-Франківська об'єднана територіальна громада, яка в себе включає, тобто обласний центр, який включає зараз в себе порядка майже двох десятків. Населених пунктів сіл, які довкола Івано-Франківська. Причому навіть є села не лише Тисницького району, прилегло до Франківська, але є й села з, ну, з Богорочанського району. І є зараз Угринівська об'єднана терміналь громада, Загвіздянська Гвіздянською на які безпосередньо межують з Івано-Франківськом. Населення там однієї близько чотирьох тисяч, якщо не помиляюся. Ці громади включені фактично повністю в систему освітніх там. Охорони здоров'я, послу, культур. яким чином ці громади тоді виявилися? В кінцевому варіанті? Тепер дивимося, як відбувалося формування Івано-Франківської міської територіальної громади. Мені здається, що це відбулося лише завдяки активній позиції міста. Хто там тим займався, я не знаю, але в цілому місцевої влади, яка дуже вміло. Професійно провела переговори з відповідними своїми сусідами. Дуже схожу роботу провели. Ні, і в мене питання, Так у... я ж і Угриного. кажу. Зараз, а я ж до цього дійду. Тобто тут же ж ніхто із них не заперечує, що утворена ця, ця громада. По Угриніву для мене з самого ну, виникає трохи таке, знаєте, дивне відчуття, тому що це фактично. Через дорогу все так. Ми не раз дивилися на це. Це фактично частина, назвемо так, чуть не мікрорайону міста Івано-Франківська, де і освітні послуги в місті надаються інше. Разом з тим, тут не знайшли якогось консенсусу, і ця громада ну довго й активно чомусь відстоювала саме позицію, що вона хоче бути окремою. По параметрах вона абсолютно відповідає тим вимогам, які, про які ми говорили. Заперечити їй або нам, як міністерству, чи навіть мінюсту, чи там секретаріату Кабміну, що це бути не може, юридичних підстав не було. Аналогічно не було б ніяких заперечень, якщо було прийнято рішення, що вони у складі були б великої Івано-Франківської громади. І це було б, можливо більш логічно. Тому що у нас подібні випадки, є ж не тільки в Франківську, у нас є в інших областях. Там у Львова, біля Львова сокільники. Але скільки там було Але правда, що коли от ви як міністерство проводили остаточні консультації з обласними адміністраціями щодо затвердження вже погоджених перспективних планів. Тречі, якщо не помиляюсь, відправляли нашу область на додаткові консультації, Оскільки були громади, які виникали в міністерство, скажімо так, запитання. Так чи ски це було нас на по всіх областях? Так було ну, ні, Тому, в контексті. Івано-Франківської. Зараз ні? в контексті Івано-Франківської області зараз пригадати всі ці консультації дуже важко, але можу підтвердити лише те, що під час консультації до цієї роботи залучалися чотири асоціації. Раз... Обласна державна адміністрація, два, обласна рада, якщо вона хотіла, теж брала участь. Значить, експерти з різні, незалежні, які тільки були, в тому числі до нас приїжджали представники тих громад, які проявляли ініціативу, самі приїжджали. І вони не раз були в нас на тих засіданнях комісії, які велися відкрито публічно, під протокол. Ми нічого цього не скривали. Якщо під час Дискусії, обговорення виникало питання чи від асоціації, чи від іншого У нас були розбіжності в думках. Ми не могли знайти консенсусного рішення, що мені було тоді робити, як то хто вів такі речі. Тоді ми казали, ми писали під протокол, проведіть додаткові консультації, в тому числі і по цій громаді, яку ви говорили у Гринів, по інших, і запропонуйте. Можливо, інше. А якщо ні, не знайдете, то, то це рішення. Ну, ну ще раз проведіть консультацію. Якщо не вдавалося знаходити порозуміння тут, ну вибачте, я не хотів би, щоб всі питання тако, такі складні вирішувалися, як інколи люблять казати в кабінеті. Навпаки, я впевнений, що ми не мали б успіху в цьому, якби ми проводили ці всі консультації або взагалі їх не проводили в закритому режимі. Мені здається, нам вдалося це. Прийняти тільки тому, що ми залучали всіх. Ми вели від відкриту е, дискусію. Навіть бували ситуації, що з одної області, там чи навіть з вашої, навіть ви згадували народних депутатів, ну протилежні позиції. І, і той таке, той таке, той інше. Ну, сідали, поки не знайдемо компромісу, або ну інших не буває рішень. Або тому... поки там депутати чи місцеві літи в куларах між собою не домовляться. А, і, і таке, а що таке політика взагалі-то? Це ну, домовиться. Це компромісу. Так, і компроміс це коли е, з нього виходять всі незадоволені, але іншого немає шляху. Якщо, е, наприклад, партія, якась парламентська чи фракція взагалі не здатна на компроміс, ну вибач, ну ти тоді взагалі не здатний приймати рішення. От, проти я проти всього. А що робити зараз? наприклад, Рацький е, сільський раді, яка включає все п'ять сіл. І яка первинно, ну знову ж таки, там загадкова історія. Я розумію, що якби вам, як урядовці, можливо, ви не, ну, не потрібно знати все, але там суть наступна: що свого часу там сільська рада проголосувала, що вона хоче бути в Косівській об'єднаній громаді. В процесі, отже, остаточних оцих консультацій, які проводилися адміністрацією вже цього року, так то. З'явилася ініціативна група, яка проголосувала, що вона має бути в Матаєвецькій об'єднаній громаді. В результаті вони таки проголосували зараз і вони прийшли в Матаєвецьку громаду. Тобто Кабмін прийняв рішення, вони в Матаєвецькій громаді. Зараз вже знову ж таки тривають сварки в самій цій сільській раді, бо одна частина хоче туди, інша туди. Ну а тепер давайте от ви сказали, нема. ініціативна група. Ініціативна група. Якщо ми проаналізуємо ініціативні групи, які є в багатьох таких от громадах, то, як правило, їх очолюють або теперішні там, представники місцевої влади, наприклад, там, сільський голова, там, окремі депутати, які мають певні плани на майбутнє стосовно виборів, або очолюють, наприклад, представники, там фермерського чи якогось іншого бізнес-кіл, які мають теж свої інтереси, які не збігаються часто з інтересами, скажімо, держави. Ну це теж правда. І в нас таких прикладів ну, десятки сотні по Україні отводять хороводи. Ти хочуть сюди, ти туди. У нас навіть було так, що ми в Харківській області там проводили чудні місцеві референдуми, коли громада ділиться навпіл, одні хочуть так, другі так. От як знайти? Тобто здоровий глузд говорить одне, але амбіції вже так далеко зайшли, що вони вже між собою не спілкуються. Хто тоді повинен, якщо не знаходиться компромісу, приймається рішення. Тому що далі, ну, знаєте, як Пацієнт попадає в реанімацію, запитувати в нього, як його лікувати, вже нема сенсу. Його треба просто рятувати. Тому ну оце без... безкінечні, оці дискусії, значить, сьогодні туди, завтра туди. Давайте попрацюємо, попрацюємо в тій системі. Я завжди навожу приклад, бо часто кажуть: о там в Польщі класно все. А я запитую, а в Польщі відбувалися такий процес чи в іншій країні, там де ми можемо навести в таких масштабах, коли добровільно з такими широчезними консультаціями хтось запитував. В Польщі прийняли рішення та й все. Але ви І ви живуть, працюють. Ви вжили таку цікаву фразу, що там інтереси окремих приватних так. осіб вони деколи суперечать інтересам держави. А бувало так в процесі спро погодження цих всіх громад, щоб завершити цей блок, я хотів ще про Поляницьку спитатися громаду, але вже не будуть, що інтереси, от окремих груп в кінцевому підсумку переважили інтереси держави? Я не можу цього заперечити, тому що дивіться, рішення приймалися по кожній області, в тому числі по Івано-Франківській області. Всіх тих перемовин, зустрічей, які відбувалися там спочатку. Ви кажете, з участю депутатів обласної ради. Ви що хочете сказати, що депутати обласної ради, всі, всі ми отак е, лише хочемо прийняти правильне рішення? Кожного є я свої інтереси. Далі до того долучалися інші групи, місцеві, там районі, бізнес, звісно, що перемагає завжди в політиці той, або краще той, хто має. Хитріш. Да вміє грати, або той, в кого більше голосів. Ну, Ви ж там розумієте, що в парламенті хто, яке рішення приймається, той, хто дасть більше голосів, так і тут. Тому ну, сказати що, що ці всі рішення ідеальні, я ніколи не скажу. Якщо б було в нас такий принцип, прийнятий закон, що сідає група там якихось. Незалежних там експертів взяли циркулі, лінійки, взяли карти, і там їх на рік закрили. Вони понамальовували це все і насліпо потім в парламенті прийняли. Можливо, це були б кращі рішення з точки зору прагматики. Це були б, можливо, зовсім ідеальні рішення, але чи суспільство прийняло б таке рішення ніколи в житті? Тобто, це був би бунт в цілому. Тому в тих всіх розмовах, пошуках, компромісах. В більшості випадків знайшли рішення, які підтримані, допустимо, громадами. В багатьох випадках ми не отримаємо ніколи такої явної стопроцентної підтримки, і тут просто треба приймати рішення. Ну постійно, знаєте, як, як в армії. От Якщо б командири не приймали рішень, то хто би пішов би в атаку? Треба, врешті-решт, йти вперед. Щоб завершити ще цей блок, останнє запитання. От ви в одному з інтерв'ю говорили, що є близько 50 зараз створених громад, які в багатьох параметрах важко назвати спроможними. Що в майбутньому чекає ці громади, це один аспект, і другий аспект, схожий, щоправда, зараз дуже багато говорить про те, що після місцевих виборів прийде в окремих ОТГ нова влада і почнуться від центрові тенденції, що ті чи інші села захочуть приєднатися в інші ОТГ. Тобто можливі ці процеси і що чекає? Розпочнемо ну з цього першого, чи всі із 470 громад я вже сказав uh -huh. частково. Ну чи всі ми ними задоволені? Звісно, ні, з точки зору прагматичного. Такої оцінки з точки зору того, що в нашій методиці є інші показники, так, але про які це я має не бути зупинявся. рішення саме громад, чи це має бути зараз, знову ж зараз. як і не що вони є спроможними, що вони будуть ефективними? Не буває такого. Обов'язково будуть ті, які добре розвиваються, і будуть ті, яким треба допомагати а потім думати, що з тим робити. Це одна частина. Тепер відносно другої частини, коли утворилися, і ви кажете, підуть там якісь. Відцентрові сили, там ще що небудь. Ну, ми маємо досвід п'ятирічного формування об'єднаних громад. Я не можу назвати ні одного випадку, де в нас настільки різко після того, як вони об'єдналися, пішли ось ці процеси зворотні. Завжди це відбувається ну, на стадії, коли формується. Зараз оберуть депутатів тих громад. Люди оберуть відповідних там сільських селищних міських голів. Ви побачите, яку вони займуть позицію. Вони скажуть, що це найкраще рішення, яке могло тільки бути придумане за за, за всю історію. Вони отримають. Можливість розвивати ці громади, якщо так казати, політично да. вони отримають все для розвитку. І, звичайно, можуть бути такі питання, які треба буде збалансувати, якщо є мудрість в тих, які переможуть на виборах. У нас є дуже великі громади, які поутворилися Івано-Франківську, називали, є багатьох інших, де дуже велика кількість там населених пунктів, і тут дуже важливо, щоби. Під час чи за результатами партійних вже виборів, фактично, це вперше такі, де в громадах з населенням там, більше 10 там, тисяч. тисяч фактично обирають партії. Правильно це чи ні? От, ще а, от, так. чи ні? Так чи ні, залежно на якій платформі стояти. Ну, значить, швид чи ні. А, Значить, якщо партійна відповідальність має бути, якщо ми розбудовуємо партії, якщо ми вибудовуємо систему нашого парламентаризму саме так, на але партійних, ми говоримо значить, про місцеве це правильно. самоврядування про найнижчий рівень 10 тисяч, ну це ми давали пропозиції, які я підписував на комітет, більше 80 000 чи 90 тисяч. Це була наша позиція. Це розуміло. моя. Але після того, як парламент прийняв рішення, ну я його не б говорю, я виконавча влада. Ми є ми вони наші роботи. Останній блок нашого тепер розмови. відносно того, чи буде можливість щось змінити. Звичайно, буде можливість. Немає нічого такого, що ніколи не змінюється. Навіть світ змінюється. Тому буде можливість, буде прийнятий закон про порядок вирішення питання адмінтерустрою, Ми його називали про засади адмінтерустрою. Де будуть всі ці нюанси, які десь виникають в тій чи іншій громаді? О, тобто не може бути, що це вже раз і назавжди зацементувалося, хоч деякі наші райони утворилися ще при вождю пролетаріату в 21-му році. Останній блок нашої чи... розмови це в контексті районів. І перше запитання: чи будуть вибори 25 жовтня до районних рад? Чи будуть вибори до районних рад? Скаже своїм рішенням Центральна Виборча комісія, тому що це єдиний орган в Україні, який призначає вибори. Про це не знає сьогодні ні Верховна Рада, я до чого, очевидно, я до чого, ні уряд я до чого я не можу знати. звернулися з роз'ясненням відповідно так. до комітету парламентського. І характеристика, мовляв, така що ви як міністерство знаєте області, райони і ОТГ, які створені. Так? Ну правильно, ви писали. Але так, та, але ви не володієте інформацією стосовно того, які обласні і районні ради в Україні затверджені. Ну тобто, і мене просто цікавить, яким чином так відбулося, що от прийняли ми райони, прийняли так, ОТГ затвердили. Але ви, якимось дивним чином ЦВК тепер не знає, як оголосити вибори до районних рад, оскільки їх просто немає. Е, не дивіться, ну Треба було б уважно прочитати це рішення ЦВК. Я зрозумів, що ви уважно читали наш лист, я його не скривав, його частково показали ми на сайті децентралізації. Справді є певні такі норми, прийняті в законодавством в виборчому кодексі, навіть внесли зміни. До закону про місцеве самоврядування, де випадково якось, але вже набув чинності. Закон вилучили обласні районні ради і системи місцевого самоврядування. Ну, випадково. Справді це якась технічна помилка. Така відповідає випадковість але, є тенденцією але, в чинному парламенті. Але, не але, Багато помилок приймалося в багатьох значить парламентах, урядах, міністерствах, і кожен із нас в житті приймає помилки. Головне їх помітити своєчасно і усунути. Я думаю, що ця норма буде усунута, тим більше, що зареєстрований вже проект закону. То вибори будуть. Тепер, тепер я можу прогнозувати. Я е, можу прогнозувати про те, е, базуючись на тому, що е, в Конституції є райони, є, є. В Україні є вони, є. Райони є. Далі пише Конституція 142 стаття, що у районах утворюються районні ради шляхом там, обрання депутатів районних рад. Є в Конституції, є. Все, хто приймає рішення в Конституції, написано? Центральна виборча комісія. все правильно. Я прогнозую, що будуть оголошені. Я прогнозую, що я не стверджую. І лишаються районні державні адміністрації. Читаємо знову Конституцію України. Там написано, що є. Нема районних адміністрацій. Там написано місцеві правильно, державні правильно, адміністрації, правильно. а в законі про місцеві державні адміністрації говориться про те, що є ще й районні адміністрації, і не залишаються, а утворюються районні державні адміністрації вже в новому районному поділі, тому що ми ще не привели у відповідність нашу Конституцію до європейської хартії, де написано, що. Значить, обласні районні ради, про які ми тільки що говорили, де мають відбутися вибори, повинні мати власний виконавчий орган. Немає цього. Після того, як несуться ці зміни, тоді відпаде необхідність мати не тільки назву, а й, можливо, статус цих районних чи обласних державних адміністрацій. Але погодьтеся з тим, що, що поряд з міцним місцевим самоврядуванням у нас повинна існувати. Потужна система виконавчої влади, яка повинна захищати нашу державу від будь-яких проблем, які виникають, тому що самоврядування це займається місцевими проблемами. А дир... я а іншими... з вами згідний, але в системі, яка первинно планувалася, так да. коли був префект присутній, він мав. По районах своїх представників, які мають мало... я при... заперечую. Я, я, я розумію, але дайте доведу до кінця. <гум> Є представники по районах, які слідкують за виконанням функцій держави, обласні районні ради мають свої виконавчі так, органи і самостійно так. здійснюють повноваження, які вони зараз так, делегують. Якби так. оптимально так все існує. Так, зараз виходить, що. Про префекта ми вже поки що не говоримо. Ні, немає. Є далі голова адміністрації Ні. обласної районної адміністрації далі виконують делеговані повноваження. Не Просто не ми не виходить. виходить, що ми оптимізували структуру, так. але не перерозподілили повноваження. Навіть я навіть читав проект закону, де адміністрації лишаються, бо конституційної більшості там наразі немає, щоб прийняти. І просто один з заступників адміністрації буде призначатися за погодженням з або районною радою. Ну бу, була така версія. Це виходить, з тим, що... щоб виконувати, ну продовжувати виконувати. Ми не можемо зупинити виконання тих повноважень, які сьогодні закріплені в конституції. Ну а, а, а як в який спосіб? Ми тоді виконує так... що ми зробили до кінця адміністративно територіальну реформу, але не до кінця поки що зробили реформу децентралізації. Я, так. Це ми ще до завершення реформи, яку ми називаємо проведення децентралізації, реформи самоврядування, нам ще дуже-дуже довго йти. Особливо по самоврядуванню в частині власних і районних рад. Без внесення змін до Конституції цього неможливо. Але якщо в нас буде і далі так відбуватися, що ми в парламенті, хто ми? Ми Україна, ми ж з вами не, не маємо кнопочки там ніякої правильно. Плинути на голоси, позбирати кожен по одному голосу в парламент, теж якось нам не виходить. Тому ми можемо лише сподіватися на свідомість тих, і що вони є державниками, і не просто представники тих чи інших політичних сил, під якими прапорами не йшли, що потрібно Україні врешті завершити. Приведення нашої конституції відповідність до тих стандартів європейських, що стосується самоврядування. От і все, і незалежно те, ви кажете, там монобільшість, там ще якась більшість має відбутися державна більшість, більшість, яка Утвориться шляхом голосування змін до конституції в частині реформи місцевого самоврядування чи називаємо, децентралізацію. От, і все Останнє І все дуже просто будемо запитання. через вашу студію, через ваш телеканал агітувати всіх. Що це треба зробити, врешті-решт. Ну що ми робимо? Що це за незавершена реформа? Недобудований будинок. Розумієте? я розумію. Останнє запитання. От просто до вас, якби до людини, яка відповідальна до цього підходить, яка все життя в системі місцевого самоврядування фактично пропрацювала, починаючи від мера Тернополя, так от і ви працюєте вже дуже багато років в уряді. Ви як відповідальний посадовець, якою бачите коротко оцю модель існування, там префект, голова адміністрації, виконавчі органи, просто одним-двома реченнями. Тобто ну, на що має суспільство і здорова ну, політична дивіться, ви, ви, ви тільки зачепили ту частину. Ну, по-перше, ми повинні е, е, визначити, що ми створюємо там систему місцевого самоврядування, яка основна частина, база це громади, потужні громади, які розвиваються. Другий е, рівень це є субрегіональний. Там йде дискусія, чи потрібно, чи не потрібно там районні ради, чи ваша ради... позиція. Моя, вони зараз є, а в майбутньому відпадає ця необхідність. Там відпадає ця необхідність і регіональний рівень. Тобто там має бути присутня потужно виконавча влада і на районному, субрегіональному рівні. Але в нас зараз послуги так розвиваються, що ми скоро дійдемо до того, що їх будемо все от по вашому телефону отримати. Може і таке бути. Тобто, ну, державу в смартфоні ми вже мали. 에, ну не дай Боже, якщо смартфон загубиш, то можна і державу разом з ним. Тому, е, тому, я думаю, тут треба досить відповідально до того відноситись. Тобто ну, немає країни без влади. І нам орієнтуватись потрібно на те, що поряд із сильним самоврядуванням має бути сильна система держави, яка базується і на самоврядуванні, і на виконавчій владі. Не можна так, що оце в нас буде потужне, а це взагалі немає. Тобто, ось філософія в цілому потужні держави, от саме на цьому базуються. Тому якісь моделі зараз малювати там ще на майбутнє. Є концепція, дай Боже, її реалізувати. Вона правильна і вона ніхто її не піддавав сумніву. За винятком там вона вже трошка трохи устаріла по субрегіональному рівню, де ми базувалися, що районний рівень, районне самоврядування має бути для вторинки медицини. Ну ми зараз бачимо, що реформа охорони здоров'я пішла таким трохи іншим шляхом. І там уже та вторинка зовсім виглядає. Ну, бути, по бути має бути потужний баланс. Так, ви потужний, потужний чоловік баланс. з великим досвідом. Я вам дякую за цю розмову і за ці відповіді. <гум> <гум> дякую вам за цікаві питання. І що ви цікавитеся? Я бачу. <гум> дякую я вам, бачу. шановні глядачі. Залишайтеся з Галичиною. До нових зустрічей. В ефірі.